На війні побратими, а на полі суперників у Івано-Франківську стартував другий тур футбольного чемпіонату України на Кубок Героїв АТО. На домашніх теренах прикарпатці приймали одного з фаворитів турніру «Легіон АТО» зі Львова. Хоча сам початок гри виявився для наших трішки невдалим і вони програвали з рахунком 0-2, вже по ходу гри зуміли зрівняти рахунок. До змагань, кажуть хлопці, готувалися ретельно, бо добре знали, який суперник їх чекає. Ми збиралися, готувалися на цю гру, знали, як буде діяти суперник, але, власне, дякуємо вболівальникам, що нас десь погнали. При рахунку 0-2 зуміли відігратися, десь проявили трошки характер, бо видно, що хлопці не всі ще зіграні, адже ми не так давно разом зібрались. Трошки складно, але за рахунок морально-вольових якостей досягли позитивно, я вважаю, для нас результату, адже нічия нехай з лідером, але все ж це здобути очко, ніж втрачених 3. Видовищним виявився турнір і для наставників обох команд. Тренер збірної Прикарпаття розповідає, під час гри довелося добряче понервувати. Проте бійцівський характер зробив свою справу. По грі нам приходилося відіграватися, 2-0 ми програвали, але проявили бійцівський характер, вольові якості хлопці. Ми задоволені, молодці. Всім дякую. Дякую команді, дякую вболівальникам, які сьогодні численні прийшли на стадіон. Будемо готуватися, будемо старатися, щоб наступ на іграх ми перемагали. Враженнями від першого домашнього матчу Прикарпаття АТО поділився і президент клубу Андрій Долик. Для хлопців, каже, така гра – своєрідна реабілітація. В плані фізично-спортивної реабілітації це піднімає так от моральний дух. Тобто для хлопців це така розрядка, це такий напор, скажімо так. Це додатковий стимул до якоїсь роботи над собою. Спілкування з тими же побратимами з інших регіонів. Це, я кажу, розглядається як один з напрямків реабілітації, фізкультурно-спортивна реабілітація. До речі, у чемпіонаті це уже друга нічия прикарпатців. Першу гру Прикарпаття АТО провела на виїзді проти збірної Тернопільщини. Там поєдинок завершився з рахунком 1-1, а наступний матч команда зіграє вже 4 травня на полі суперника. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.